А в Луганську стартувала акція для майбутніх водіїв «Взаємоповага на дорозі». Її організували працівники ДАІ. Вони запросили учнів автошкіл та їхніх викладачів взяти участь у спільних патрулюваннях доріг міста. Головна мета – показати роботу патруля на практиці, звернути увагу на найчастіші порушення правил дорожнього руху. А також закликати до взаємоповаги співробітників служби та водіїв. Таку акцію Луганську провели вперше. Триватиме вона до кінця тижня і за задумом організаторів має зробити роботу ДАІ більш відкритою для суспільства. Мы на практике, во-первых, расскажем, какие нарушения правил дорожного движения ведут к дорожно-транспортным происшествиям. Ну и мало того, познакомим с работой ГАИ, что есть немаловажно. То есть они воочию смогут лицезреть нашу деятельность. В первую очередь я обращал внимание на, скажем так, поведение водителя вообще, как они ездят. Какие правила нарушают. Желательно с собой все же иметь такую книжечку, чтобы со статьями, чтобы знать, что нарушаешь.